Вже лайв. Нарешті лайв. Сорочку вишиванку надів. Так, другий комп'ютер зараз закрию. Я не бачу там. Ні, чекай, це тепер так. Оп, чекай, є здається, тепер по-моєму. Мені ще не показує. О, Стефан Генник вже записався. Дякую дуже, Стефане, що ти нас підтримуєш. Ми такі, як ці перші, знаєте, камінярі розбиваємо, знаєте, шлях. Вже бачите? Все, окей, тоді починаємо тоді, знаєте, зараз і починаємо тоді, мабуть, з концерту, так? Так що я зараз налаштуюся, знаєте, то було б гарно, знаєте, якби все це так легко було. Окей, комп'ютер закривається, і це добрий вечір, чи добрий день, чи добрий ранок, якщо ви в Австралії дивитеся. Так що сьогодні буде виступ. І буду грати на концертні бандурі. Так що зараз я поставлю камеру так, як мені здається, краще поставити. Це тут буде. Це воно ще то. Добре. О, і бандуру маю. Так, трошечки часу взяло, щоб все налаштувати, але я думаю, що все піде. Це перші наші експерименти відносно цього. Я бачу, що люди підключаються. Якщо хтось має питання, знаєте, будь ласка, напишіть, знаєте, там, я постараюсь подивитися і відповісти на питання при кінці концерту. Так що, у мене, здається, це світло треба вниз поставити, або туди, або, ага, добре, дякую. О, це краще, дякую дуже. О, нарешті можна таке. Так що сьогоднішній, знаєте, концертик, це є на так званій концертній бандурі. Це концертна бандура, яка відрізняється від інших бандур. Попередній концерт я грав на народній бандурі. Ще є в мене харківська бандура. У мене десь 5 чи 6 програм виступів, які я можу заграти. А сьогодні на концертній бандурі. Це є інструмент ручного виробництва. Тобто була фабрика в Чернігіві, яка виробляла бандури. І там були деякі майстри, які робили в домашніх умовах, знаєте, ексклюзивні інструменти. І цей інструмент мені зробив такий майстер Йосиф Ментей, мені кілька бандур зробив. І вона відрізняється від цієї фабрички тим, що ясно, що матеріал багато кращий, але концертна бандура має зверху. Дуже подібно до педалі, як на арфі. Бандура ця появилася десь в 1954 році. Так що це фактично цей концертний інструмент появився досить пізно. Це не є та народна бандура. І вона відрізняється тим, що механіку має, подвійні струни має тут і півтони, хроматизми. У мене на бандурі 15 баски. Так що це відрізняє мене від ці бандури, які зустрічається переважно. Ще ля на горі, так що такі. Дерево, знаєте, деки, це є ялина, а тут ззаду матеріал є з червоної верби. Так що цю бандуру мені зробили в 90-му році, так що їй 30 років стара. Ну і чим, знаєте, відрізняється ця концертова бандура? Тим, що дуже багато класичні твори перекладали і грали на цій бандурі. Так що почнемо, знаєте, сьогоднішній виступ. Це Чакона Генделя у ре мінорі. Thank you.
Це був твір Чакона, музика Георгія Фрідріха Генделя. George Friedrich Handel, він Чакона in D minor. Ну, це концерт на бандурі, вам показував. На початку, коли почали виробляти їх, вони робили їх по 8 штук на рік. І треба було мати дозвіл від Міністерства культури дістати таку бандуру. Так що це були досить рідкісні інструменти, і тоді стає, знаєте, зрозуміло, знаєте, чому так мало бандуристів, які грають, скажімо, класику чи взагалі які концертні бандуристи. Бо не тільки те, що потрібно було бандуру мати, яка дозволяла мати повний, сочний такий суперзвук, але це було мати і репертуар, і це було техніку мати. Наступний твір, це є, мені вдалося знайти, у Львові, у бібліотеці Стефаника є рукопис лютневої партитури. Це так звана львівська лютнева таблятура. І це є танець Галіарда, яка мені вдалося знайти у цьому рукописі. Пізніше я узнав, що це є твір англійського композитора Джона Дауленда. Так що це Галіарда із львівської таблетури. The Galliard, the Frog Galliard from the Lviv tablet, the lute tablature. Ще такий твір Джона Дауленда із львівської таблятури. Відомий твір – це Галіарда. Мене завжди цікавило старовинна українська музика. Зараз хочу заграти вам сонату, яку написав Дмитро Бортнянський.
Не видно. Я не знаю, то там комп'ютер, там проблеми і так далі, знаєш, іноді буває, що не знаєш, чи не записує, чи ні. Так що, будемо далі продовжувати. Чек. Чек. Потисни цю коробку. Тільки потисни. Зараз перевіримо 2 секунди. Я тільки перевірю, чи вона працює, чи ні. Чи в онлайні, чи на онлайн. Ну і щось таке. Нібито є. Добре. Далі йдемо. Це іноді, знаєте, що незвично, це є те, що перший раз на комп'ютері цим займається. І невідомо, знаєте, чи не виходить, чи ні, знаєте, це, чи виключилося, чи не виключилося. Якщо хтось напише щось, я там бачу, що Наталка написала, серце вислала, але чи хтось ще бачить зараз, я не знаю. Далі йдемо. Із творів барокової періоду Генделя дуже люблю. Зараз послухайте, будь ласка, Пасакалія. Генделя. Thank you.
Навчаюся, тут трошки так. Видно, так? Видно. У тебе не видно. Фейсбук нас що? Що? Не показалося. Не показалося. Ну, подивися, може, дасть. Далі йдемо. Триптих на тему українських народних пісень. Так? Чи вас хтось чує? Я не знаю. Я тут останнє це записала. Контролюю. Я контролюю. Не написано коли. Наталка там є, Рони є, Ляна ще є, Сіджойнт тільки, чотири коменти, тільки не знаю, чи далі воно, ніби туди, далі йде. Далі, окей, дай такі трошки води. О, добре. Ідемо далі. Ніби то все йде правильно. А триптих. Це три твори, які я вклав. Такі хотілося робити більші, такі масштабніші такі твори. Так що це такі на народні теми. Thank you.
Це був тертих, який я склав докупи. Наступний твір – це є композиція Григорія 15-го
називається «Лігійські фрагменти». Лігійські фрагменти. Львівські фрагменти, музика Григорія Китастого. А зараз варіації на української народної теми «Пливачовен» склав Сергій Башня.
Вечора. Варіації Сергія Пушкіна. А зараз послухайте варіації на теми народної пісні Анатолія Коломійця. Thank you.
потихеньку доходимо до кінця. Голосно граю сьогодні. А рапсодія на українській темі. Так, рапсодія. Це я склав, коли це було 45 років тому назад, цю річ склав. Окей. Thank you.
українська рапсодія. І щоб ви знаєте, як би сказати, я чую ваші оплески, знаєте, так. Якщо маєте нагоду, візьміть нагоду і зробіть донейшн до пумфу. А чи принаймні попробуйте зробити цей донейшн? Нам цікаво, чи знаєте, взагалі ця система працює чи ні. Минулий раз нам так сталося, що із Австралії, з Америки не вдалося, знаєте, система не працювала. А тут є можливість, якщо маєте нагоду, знаєте, прислати по 2 долари, по 5 долярів, щоб попробувати, чи взагалі ця система може працювати і чи варто далі продовжувати такі концерти робити. Бо це, як би сказати, це експеримент, знаєте, чи дійсно такі, знаєте, онлайн-концерти, віртуальні концерти, їх варто, знаєте, продовжувати робити. А друга річ, маєте нагоду там натиснути, чи щось вам подобається, чи щось не подобається, чи в майбутньому хочете мати концерт старовинних дум, наприклад, чи на іншій бандурі, чи якісь інші твори, тоді можна приготувати, знаєте, тут є інтерактуальне таке, інтерактивне сполучення, причому це є сполучення, яке по цілому світі зараз іде. Друга річ, яке варто вам, знаєте, подумати, може вам цікавить почути, знаєте, різних артистів, які не бувають тут у Торонто. Скажімо, хтось там, знаєте, десь поза межами далеко, опорові співаки чи виконавці і так далі, то можете подати свої бажання до комітету, і може вони звернуться і дасться почути, знаєте, виконання живе чи віртуальне виконання українського артиста з іншого кутка світу. І от зараз я хочу вам представити зараз на кінець танки, українські танки, Полянка і Тропак.
Дякую дуже, що завітали до нас сьогодні і що підтримали цей проєкт, який започаткували тут. Знаєте, я від імені, знаєте, цього комітету, від Тараса, від Оляни, від себе. Хочу вам всім дякувати за цю підтримку, що ви надаєте артистам, знаєте, які сидять у підвалах і вправляють. В такому разі, дякую дуже, що завітали. Зараз я подивлюся, може хтось щось написав, якесь питання подасть і подивлюся, що далі буде. О, що тут робиться? О, знову виключилося. Але я бачу, що камера працює. Що це за... Окей. І ніхто інший. 22 коменти. Так. Може там щось. Ні, я зараз зніму. Наталка, все добре. Чудово. Богдар. Приєднався. Хто іще? Вільно комп'ютер. І new comments 2. Так, таке є нагода поговорити ще, знаєте, так що ще 5 хвилин подивимося, що тут написано. Богдан Максимів є, Наталка Гіл, Уляна Підземецька, Дар'я Стасишин, Андрій. Добре чути. Юрій Фединський на Полтавщині, вітаємо. Дякую дуже, що Юрко нас завітався. Я про тебе цілий ранок думаю. Джон Філіпович, Едвард Драч, о, з'єднався. І Софія Соловій, це Едвард Драч з Києва. Олександр Кіт, він в мене тут в гаражі. Так що Ярослав Довченко, чекаємо, що ти прийшов на лекції. Оксанка є, і хати всі з'єдналися. Боже, як гарно, дякую. Лариса Абаюс із Гамільтону, Оксана Гречиновська з Львова, Анна Старосвітський, Будинківський, гратимете? Сьогодні ні. Я вирішив, ніби, знаєте, зараз вже годину пройшло. Я інший концерт. Я вже раз один концерт дав на Старосвітській бандурі. Наступний раз я думаю, що, мабуть, дам на Харківській бандурі, щоб мати уяву собі різні бандури, різні періоди, то мені вдасться заграти репертуар Гната Хуткевича та Василя Ємця. Олег Сезанський з Львова з'єднався. Хто ще? Ігор Амброзяк. Ще що. Так що інші питання нема, ніхто питання не подає. О, ще 9 має бути. Такі. Воно щось дуже повільно рухається. От якийсь тут стемний leaf page. Facebook.com. Воно добре. Your computer was restarted because of ignore, okay. Бачите, всякі такі штучки. Transcribe. Що це є? Добре. Альфан, дякуємо, що приєдналися. Добре. І такий день. Так що принаймні, знаєте, в мене ще пальці ще ходять. Трошечки незвично на комп'ютера співати. Дивитися, бо якщо тут різні такі картинки, або виключаються, не знаю, чи вони працюють чи ні. Тарас Чубай з Львова приєднався. Марійка із Монтреалю приєдналися. Із Львова приєдналися. Хто тут мені дзвонить? Я подзвоню пізніше.
це таке, знаєте, цей апдейт програмки. І Сем Леммінг з Англії, привіт, прислав, we are still live. Добре, так що я дуже вдячний знову і хочу всім подякувати. І, будь ласка, тримайтеся на зв'язку, Кумф буде далі продовжувати концерти робити. І ми тільки будемо задоволені, знаєте, якщо ви приєднаєтеся. Дякую дуже, бувайте здоровенькими.